Добрий вечір. В ефірі новини. В студії працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головне. Дві акції протесту відбулись у Миколаєві. У Верховній Раді депутати обговорили імовірні наслідки прийняття формули Штайнмаєра. Подробиці наслідків аварії на трасі Миколаїв-Одеса. Біля меморіалу «Струни пам'яті» саме зараз має відбутись акція протесту. На місці працює наша кореспондентка Марія Савицька. Марія, розкажіть, що ви бачите, що, власне, там відбувається? Добрий вечір. Так, дійсно, біля меморіалу «Струни пам'яті» зараз збираються люди. Коли я готувалася до включки, було близько двох десятків людей. Зараз без перебільшення. Тут їх сотні, і в ці хвилини люди підходять, я бачу, як дуже багато людей зараз тут на площі. Це волонтери, військові, учасники бойових дій, ветерани, члени громадських організацій. І заявку на проведення безстрокової акції подала волонтерка Ірина Абрамова. Всі ці люди вимагають вони хочуть подати заявки до депутатів обласної ради та депутатів міської ради, аби ті звернулися до Верховної Ради і свої вимоги вони виклали. Такі вимоги у них – заборонити будь-який особливий правовий режим, що обмежить суверенітет України чи дії загальнонаціонального законодавства на окремих її територіях, заборонити утворення чи існування будь-яких недержавних чи регіональних збройних угрупувань на території України, заборонити визнання виборів будь-якого формату на території України, яка в тому числі і увесь її адміністративний кордон не перебуває під військовим та адміністративним контролем України. Вимог більше, докладніше про них ми розкажемо у наступному випуску. Новин, коли наша група повернеться до студії. І найближча сесія міської ради відбудеться завтра. І за словами організаторки Ірини Абрамової, зі своїми вимогами вони завтра будуть на сесії і будуть вимагати, аби звернення депутати склали до депутатів Верховної Ради. Дякую, Марія. Олександр. Сьогодні під будівлею СБУ влаштували акцію протесту представники українських націоналістичних політичних партій, ветерани антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, волонтери та миколаївці. Учасники акції зібрали, щоб передати лист з вимогами голові СБУ у Миколаївській області Віталію Герсаку. За словами інспектора сектору превентивної комунікації Андрія Євдокимова, до акції долучились 50 людей. Олександр Глущенко, голова Миколаївської громадської організації «Національні дружини», до акції долучився, тому що не згоден із формулою Штайнмаєра. Там не може бути здорової оцінки зі сторони ОБСЄ, тому що вони за 5 років ніяк не бачили там російських військових. І основа формули закладена в тому, що всі вибори, все інше будуть признані чинними, якщо оцінку дасть ОБСЄ своє. А як оцінку ОБСЄ може дати нейтральну і таку, яка вона є з дійсності, якщо вона за 5 років не побачила російських військових там? Дмитру Салімону, 24 роки, представник політичної партії «Національний корпус». Хлопець також проти використання формули Штайнмаєра. По-перше, це те, що не вказано взагалі дуже важливі нюанси. Що буде з тими, хто воював проти українців, які захищали свою територіальну цілісність, свої домівки, свої родини. Тобто тут ми повинні самі шукати відповіді на ці питання. Але суспільство не повинно це робити. В нас є президент, він гарант Конституції, в нас є чинна легітимна влада, яка повинна давати чіткі відповіді, щоб такого не відбувалося. І ми вимагаємо дійсно, щоб з нами говорили на одному рівні, а не десь щось від нас приховували, і прийде час, ви тоді дізнаєтеся. Вимоги пікетувальників наступні. Перш за все, ми маємо в будь-якому форматі денонсувати ці угоди, які були в Мінську 3 буквально вчора. Тобто ми маємо зрозуміти, яка участь міністра міжнародних справ України Клімкіна в цьому всьому процесі, тому що нещодавно в СМІ з'явилася інформація, що він вів перемовини в такому форматі і з приводу саме таких речей, які зливають,
українські інтереси вже протягом місяця. Це безпосередньо Служба безпеки України має чи підтвердити, чи спростувати такі речі. І якщо це підтверджується, такий міністр має йти у відставку. Немає значення, скільки він пропрацював, він не стоїть на засадах інтересів України. Останнє, ми пропонуємо, звичайно, ми не просто хочемо казати, що ми проти всього, ми пропонуємо звернутися саме до бутапештського формату, де Україна має більш сильні позиції і легальні позиції, щоб витребувати від міжнародної спільноти захисту своїх інтересів. О 16:20 акція розпочалась. Подібні заходи по регулюванню миру на Донбасі він не має складатися з одного аркушу А4, як ми бачимо на Мінську 3. Ми бачимо, що там немає інтересів України. Те, що нам заявляли, що буде роззброєння сепаратистів, що буде український кордон в ОРДЛО, ми не бачимо цього в цьому документі. І ми зараз бачимо, що ці кроки хочуть імплементувати вже законодавчо. Ми маємо, як свідома спільнота, показати, що ми не допустимо цього, що немає в поразці чи ганьбі інтересів України. Це просто зрада. Зрада людей, які поклали своє життя за незалежність України. О 16:30 лист з вимогами занесли до будівлі та передали працівникам Служби безпеки України. Ніяких нюансів, проблем не було, просто співробітники СБУ не бажали виходити до публіки і спілкуватися, однак вони щиро пообіцяли, що вони передадуть всі наші вимоги та переживання і будуть намагатися всіляко регулювати цей конфлікт. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Формулу Штайнамера та можливість проведення позачергових виборів у Донецькій і Луганській областях сьогодні обговорювали у Верховній Раді. Володимир Зеленський зустрічався з фракцією «Слуга народу». За підписання формули виступили три фракції – «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя» та «Голос», а також депутатська група «За майбутнє». Однак народний депутат від партії «Голос» Сергій Рахманін вимагав, щоб до Верховної Ради прийшов Володимир Зеленський і пояснив свої наміри. А депутат від «Слуги народу» Богдан Яременко розповів, що підписання формули Штайнмаєра було вимогою Росії для проведення зустрічі президентів України і Російської Федерації в нормандському форматі. Наполягаю сьогодні на тому, щоб в цій залі перед депутатами, а відтак і перед суспільством, перед громадянами виступив президент і пояснив логіку своїх дій, логіку того, що відбувається в державі в царині безпеки. Немає поки що підстав говорити про якісь перемоги чи зради, немає поки що підстав говорити про те, що відбулося критичного чи надзвичайно важливого, переможного чи зрадницького в ухваленні, в прийнятті української делегації в Мінській групі так званої формули Штайнмаєра. Чому це потрібно було зробити? Тому що це передумова, вимога Росії для проведення саміту в нормандському форматі. Це їхня передумова для діалогу президентів, діалогу, який повинен принести мир. Мир є метою президента Зеленського, є метою нашої партії. І, відповідно, для того, щоб почати цей процес, нам потрібно було виконати цю передумову. Чому формула Штайнмаєра для України не дуже добре? Тому що вони наполягали на тому, щоби вибори в місцеві органи влади, а так само їх легалізація, відбулася без демілітаризації території окупованого Донбасу і без відновлення кордону під контролем України. Не лінії розмежування, а російсько-українського кордону. Ніколи до вчорашнього дня жоден представник України ні письмово, ні в іншій формі ніколи не схвалював формулу Штайнмаєра. Я вам це кажу як безпосередній учасник самітів нормандського формату, де неодноразово Путін намагався прочавити, протягнути цю версію, і українська сторона завжди давала рішучий відсіч. Стан дітей, госпіталізованих вчора через аварію на трасі Миколаїв-Одеса, покращився.
А обидва чоловіки залишаються у травматологічному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги. Водій ВАЗу у стабільно важкому стані. Фольксвагену з травмами середнього ступеню важкості. Головний лікар Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Олександр Пліткін телефоном розповів про стан дітей, які травмувалися в ДТП. Дітям проведено повністю обстеження. Діти прооперовані. Стан дітей позитивний, з хорошою динамікою. Триває лікування. Діти у свідомості, їдять. Лікарі зробили все необхідне для того, щоб у дітей все було добре. Один із чоловіків був водієм транспортного засобу, який вчинив ДТП. Другий був водієм автомобілю ВАЗ, який постраждав від цієї аварії. Водії, які постраждали, він знаходиться зараз у відділенні з діагнозом травма, осколковий перелом тазу. Важкий перелом, який супроводжувався кровотечею, крововтратою, він знаходився у реанімаційному відділенні. Зараз він на стадії транспортировки в відділення, стан його стабільний, стабілізований, буде продовжувати лікуватись в травматологічному відділенні. Зараз вирішується питання щодо вибору тактики оперативного лікування. Другий чоловік, який був доставлений, був госпіталізований для дообстеження з клінікою теж перелома тазу, але сьогодні на комп'ютерній томографії цей діагноз був знятий. Робочий діагноз залишається забієм яких тканин тазу, тазових кісток. І зараз він знаходиться під вартою. В нас в лікарні він знаходиться під вартою. Тобто лікування буде визначено його станом, але вже зараз він знаходиться під вартою поліції. У чоловіків взяли кров для проведення аналізу на наявність алкоголю в крові. Цей аналіз визначається не в лікарні швидкої медичної допомоги, а в наркології на вулиці Володарського. Лише там ми отримуємо результат, але результат цей може прийти нас через 5 діб. Тобто ми через 5 діб можемо сказати не суб'єктивно, а об'єктивно, є наявність алкогольного сп'яніння чи ні. По стану водіїв, по їхній мові, по поведінці не було ознак алкогольного сп'яніння. Нагадаємо, 1 жовтня близько 16:00 на 105-му кілометрі автодороги Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поблизу повороту на місто Очаків сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобілів Volkswagen та ВАЗ-2105. Внаслідок зіткнення пасажирка автомобілю ВАЗ загинула на місці події. 4 людей травмовано. 2 пасажирів автомобілю ВАЗ, дітей 8 та 10 років доставили до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Водіїв автомобілів ВАЗ та Volkswagen госпіталізували до Миколаївської міської лікарні швидкої медичної допомоги. Подію кваліфіковано за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Іпотерапія для дітей з ДЦП та аутизмом. Щотижня представники організації Horseland безкоштовно катають на конях дітей, яким необхідна реабілітація. Анна Курілова – мати 3 дітей з інвалідністю, а у сина Макара діагностовано аутизм. Вони приїхали до Миколаївського реабілітаційного центру «Мрія» вперше. А от за допомогою тварин реабілітацію вже проходили. Лошадки їм подобаються дуже. Їм лошадки подобаються більше за батут, за все. Я не знаю, як на дітей впливають лошадки, але діти, от у нас нозологія трошки інша, у нас не ДЦП, у молодшого аутизм. І наш нормальний стан, коли він кричить, падає, і тільки тут, тільки з лошадками, він спокійний, він в такому от стані. І я з ним відпочиваю, і він спокійний. Не знаю, як впливає, але впливає якось. У Діани Хмарської діагностована ДЦП з пластичною диплегією. Її мати Тетяна каже, що для дорослих дітей у Вознесенську не надають реабілітаційних послуг через відсутність таких центрів. Тому вони намагаються двічі на рік приїжджати до Миколаєва.
говорить, іпотерапія позитивно впливає на дітей з інвалідністю. Коли лошадь йде, коли кінь йде в сам такт, добре впливає на хребет дитини, оскільки у нас в першу чергу порушений опорно-руховий апарат. Мати Максима Толмасова Анастасія каже, відвідують реабілітаційний центр «Мрія» два рази на рік, оскільки проживають у Вознесенському районі. Її дитині діагностовано ДЦП з пластичною дисплеєю нижніх кінцівок. Дозвілля п'ятирічної дитини не обмежується прогулянками. Чим ти займаєшся? Скажи. Пазлами займаюся. Пазлами займаюся, да. Чим ще? Чим ще займаєшся? Скажи, що ти любиш робити? Бардак. Бардак. Що ще? Нічого більше. Нічого більше. Подобається кататися? Шина. Як тобі подобається? Як ти кажеш, я ніколи такого не бачив? Але скажи. Ніколи. Тобі подобається? Скажи. Подобається. Заступник директора клубу «Хорслет» Іван Куси каже, з 2007 року працюють з дітьми з інвалідністю. Цього разу дітей катали «Лада», запряжена у карету, «Баритон» та «Поні Беня». Хочеться цим діткам дарити якусь сказку, хочеться щось приємне, давати цим діткам, хоч що-небудь в цій житті. А так же, а хто як не ми, не люди, хто? У нас договори з «Мрією», які на четвер, кожен четвер, в три години, около трьох годин дня, в парку Побіди ми теж катаємо, займаємося. Вони приходять зі своїми психологами, там вже якби йде реабілітація на конячках. Олександр Гресь, Юлія Кускова, новини на Суспільному, Миколаїв. І це була остання новина випуску. Наступний дивіться о 20:30. На все добре.